Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру – народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка» у Верховній Раді Іван Вінник. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго ранку. Давайте поговоримо про пріоритети парламентського тижня, який розпочнеться. Якщо говорити про пріоритети, то, зрештою, багато чого уже заявлено і зрозуміло, які питання можуть першими з'явитися в порядку денному. Ну, питання щодо земельної реформи, пенсійної реформи, але хотілося б зрозуміти, наскільки ці питання готові уже для розгляду в парламенті. Чи знаєте ви про урядові варіанти законопроєктів? Ну, я, власне, би розставив інші пріоритети. У нас є зараз вільний ресурс в казначействі, які треба розподілити через закон. Ви про півтора мільярда, які про були державний бюджет, так, безумовно. Ну, гроші мають працювати на Україну, на українців, на наше майбутнє. Це, я думаю, головна задача українського парламенту на наступний сесійний тиждень — обговорити ці питання на комітетах, дати свої пропозиції уряду, і уряд, щоб вніс відповідний законопроект про зміни до державного бюджету. Тобто ці гроші, можливо, будуть, ми побачимо депутатські законопроекти. Ці гроші, про які так багато говорять, вони не віртуальні, вони вже реально є, і вони зараховані до державного бюджету України, правильно? Я особисто, як секретар комітету з безпеки і оборони, отримав довідку від казначейства, де чітко зазначено, що на казначейських рахунках зараз обліковується приблизно 1,1 мільярда доларів США, і орієнтовно планується до списання заборгованості по облігаціям внутрішньодержавної позики загальною сумою приблизно 300 мільйонів гривень. Це офіційна довідка. Ну, дивіться, тобто... А як загалом можна перевести державні облігації, тобто цінні документи, в паперовий варіант грошової форми? А їх не треба переводити. Справа в тім, що ці всі зобов'язання, вони свого часу були в вигляді облігацій внутрішньодержавної позики. Причина тому наступна, що Янукович, коли крав гроші, йому треба було їх відмивати, тобто легалізувати. Зараз світ рухається таким чином, що якщо ти не можеш підтвердити походження грошей, ти не можеш їх, власне, використовувати, витрачати відповідно. Тобто гроші спочатку вводилися в гривнях з державного бюджету, потім через компанії Курченка, які здійснювали ці всі оборудки, вони переводилися на офшорні компанії, потім з цих самих офшорних компаній купувалися облігації внутрішньої державної позики, держава ще сплачувала купонний дохід, тобто відсотки по цих зобов'язаннях. А в подальшому, коли ці облігації внутрішньодержавної позики наступав термін їх погашення, держава України сплачувала, тут викупала свої цінні папери назад, і вже ці гроші, фактично вкрадені попередньо України, мали офіційне українське державне походження. Янукович їх міг вільно використовувати на будь-що, тобто, купувати. На сьогодні вони віли, в якій тощо формі? Все-таки в формі облігацій внутрішньої займи? На початок 2014 року, коли вони були заарештовані службою фінмоніторингу, Державною фіскальною службою, Генеральною прокуратурою, більшість цих коштів, власне, активів, вона знаходилася ще в формі облігацій внутрішньодержавної позики, термін сплати по яких наставав в 14-му, 15-му, 16-му і 17-х роках. Тільки незначна сума облігацій мала термін сплати в 18-му році, це саме ті 300 мільйонів, які ще в цінних паперах знаходяться, а не в грошових коштах. Тому, коли зараз було організовано Генеральною прокуратурою належним чином законне стягнення на користь державного бюджету, конфіскація цих грошових коштів, то ми мали 1,1 мільярда доларів, які вже були сплачені по цим суверенним паперам, забезпеченим державою, Міністерством фінансів, тому що статус цих цінних бумаг, він передбачає обов'язковість оплати зобов'язання по них. Але як тільки ці гроші були сплачені в банк, який обліковував ці облігації, автоматично ці гроші так само на них був накладений арешт. І 300 мільйонів ще термін не настав, сплата передбачалася в 2018 році, тобто бюджет Міністерства фінансів на 2018 рік обов'язково мав би передбачати кошти на сплату цих облігацій. Тому, відповідно, коли ми зараз їх списуємо, на наступний рік у нас вивільняється ресурс 300 мільйонів орієнтовно доларів США, які Міністерство фінансів не буде передбачати в своєму розписі, Україна їх використає в будь-який інший напрямок. Дозвольте уточнити, от півтора мільярда, цих 300 мільйонів туди входять, чи вони будуть, поки що це півтора мільярда доларів, якщо говорити про ресурс, який стає доступним для держави Україна впродовж 17-18 року, то це півтора мільярда доларів. Тобто 1,1 мільярда він вже є доступен, його можна перерозподіляти. Мільярд і 100 тисяч вже на сьогодні. А ті 300 з гаком трохи мільйонів доларів, які ще не сплачені по облігаціям державної позики, нам не треба буде передбачати в розписі Міністерства фінансів ресурс, і ми зможемо цей ресурс перерозподілити на будь-яке інше міністерство, на дороги. Давайте тоді поговоримо. Ви сказали, що для цих грошей потрібно довести, ну, з якого вони походження. Ні, це нам не треба доводити.
Я розповів загальну схему, для чого це робилося, для чого Янукович за вкрадені кошти купував облігації внутрішньої державної політики. Дозвольте, я все-таки завершу своє питання. От, чому я питаю це? Тому що не відгукнулися ж власники цих грошей насправді. Не треба їм відгукуватися. Дивіться, тобто зрозуміло і так, чиї вони? В чому суть проблеми? Зараз, яким чином ці гроші були стягнуті на користь державного бюджету? Є директор групи компаній і номінальний власник групи компаній, бенефіціаром яких був Курченко, рахуйте Янукович, тому що він був главним фінансистом Януковича, некий Аркадій Кашкін. Номінально на нього оформлювалися всі компанії, він був директором. Він дав визнавальні свідчення в судовому процесі, він пояснив чітко схему, як ці гроші виводились, де вони зберігалися, через які офшорні компанії вони конвертувалися, хто купував облігації внутрішньодержавної позики. Таким чином, уклавши угоду зі слідством, він отримав умовний термін, але ці свідчення стали можливістю підстави застосування статті 96 прим. Кримінального кодексу спецконфіскація по відношенню до активів, отриманих злочинним шляхом, адже це вже було встановлено рішенням суду, і людина, яка безпосередньо організовувала ці оборудки, отримала відповідний вирок в кримінальному процесі. Це дозволило стягнути необґрунтовані активи, здобуті корупційним шляхом, на користь державного бюджету. Тобто суд довів, що ці кошти все-таки корупційні, так? Безумовно. Суд – це головна кваліфікуюча ознака, чому ці кошти мали і, власне, стягнути сьогодні державний бюджет. І рішенням суду вони були зараховані до державного казначейства, правильно? Була відповідна ухвала. Лише рішенням суду. Не потрібно тут рішення Верховної Ради, оскільки мова… Жодним чином. Це Верховна Рада – вищий законодавчий орган країни. Верховна Рада створила необхідну законодавчу базу для такого застосування права в кримінальному процесі. А власне, виконавча гілка влади, Генеральна прокуратура, як спеціальний орган, застосувала чинні законодавчі норми і стягнула ці кошти в державний бюджет. Правових інструментів для того, щоб ці гроші залучити в державний бюджет, вистачало. Я зараз зрозуміла, ви, напевно, логіку зрозуміли мого питання, чи потрібен був закон тоді про спецконфіскацію, на якому так наполягала фракція Народного фронту, зокрема, і ваш варіант цього документу також був. В чому полягає суть закону про так звану спецконфіскацію? Наполягаю, що саме так звану, тому що будь-які конфіскації, вони можливі виключно після рішення суду, коли вже є доведеним злочин, по якому ці гроші були акумульовані і отримали статус корупційно, незаконно, необґрунтовано здобутих. Всі законопроекти про так звану спецконфіскацію жодним чином не містили слово конфіскація. Вони називалися стягнення на користь державного бюджету необґрунтованих активів під час досудового слідства. Стягнення і конфіскація – поняття різні? Абсолютно різні визначення, тому що конфіскація – це є форма додаткового покарання в кримінальному процесі, а стягнення – це просто повернення того, що немає законного походження, необґрунтоване, незрозуміло, кому належить. Це нормальна практика. Це так само, як, наприклад, під час скоєння злочину вилучаються, наприклад, наркотичні речовини, заборонені речовини, гроші у формі хабаря. Коли хабар, наприклад, вилучається у корупціонера, який його взяв, ці гроші автоматично йдуть в державний бюджет. І вони ж не повертаються не тому, хто ці гроші давав, ні тому, хто їх планував отримати, незважаючи на… Вони необґрунтовані активи, незаконні активи. Такий інститут, так званої спецконфіскації, стягнення на користь держави необґрунтованих активів під час досудового слідства, він працює в багатьох країнах світу, принаймні в 20, які ми доводили Верховній Раді, як обґрунтування, чому цей інститут треба запровадити. Чому він потрібен? Дивіться, у нас зараз непоодинокі ситуації, коли корупціонера ловлять на гарячому, да? Коли він взяв хабар, а потім за рахунок власне певних коштів, які він здобув корупційним шляхом в попередні роки, він спочатку платить заставу, виходить з-під варти. За рахунок цих коштів, так? Можливо, да, чому ні. Тому що у нас немає потреби, вимоги перевіряти законність застави, яка передається в якості забезпечення для того, щоб людина вийшла. Потім він, власне, за рахунок коштів, які мають незаконне походження, породжує додаткову корупцію в судовій гілці влади, в системі прокуратури, в правоохоронних органах. Тому, безумовно, гроші, які людина, яка працювала все життя державним службовцем на публічно-політичних посадах, які не відповідають статки його декларації,
вони мають бути або обґрунтовані, або мають бути стягнуті під час судового слідства. Все-таки в законі про спецконфіскацію, як обґрунтовувалося раніше, йшлося насамперед не стільки про гроші Януковича, а скільки загалом про, можливо, правове врегулювання от цього процесу, як спецконфіскації, і саме, ну, якщо говорити про судовий процес, то до визначення або до рішення суду. Ідея стягувати незаконні активи з'явилася не в Україні, вона з'явилася в Італії під час боротьби з італійською мафією. Навіть в фільмах і голівудського кінематографа ви можете побачити приклади, коли затримували якогось відомого мафіозі, у якого виявлялося жодних активів на нього не оформлено. Водночас приходило два десятки адвокатів, які сплачували необхідні застави, напевно, вчиняли якісь корупційні дії по відношенню до правоохоронних органів, і потім він виходив чистим з води. І продовжував користуватися нерухомістю, вілами, квартирами, активами, які, власне, де-факто належали йому. Тому Італія, коли вона почала системно боротися з італійською мафією, вона вирішила запровадити інститут, коли затримували відповідного мафіозі, одразу слідство доводило оперативним шляхом, які активи є дотичними до того відповідного мафіозі, які рахунками він користується, і просили його довести, чи це його рахунки, чи ні. Якщо він не міг довести, що це його рахунки, і ніхто не заявляв про власність на ці рахунки, альтернативно не міг доводити їх законне походження, вони стягувалися на користь держави. Таким чином мафія була позбавлена активів, корупційних активів, для того, щоб знову-таки породжувати корупцію в системі. Тобто такий правовий фактор, як спецконфіскація, допоміг Віталії розправитися з мафією, правильно? Безумовно. Аби принаймні поставити його... Корупційна мафія існує в Україні, і якщо ми не запровадимо відповідний інститут... Але спочатку ж аргументи, коли говорили закон про спецконфіскацію, були трошки інші. Були дійсно, йшлося про гроші Януковича, це чітко, навіть і було формулювання самого назву самого закону було внесено про гроші Януковича. І навіть говорили, що цей закон може існувати, ну, обмежити його термін дії. Ну, знаєте, іноді для того, щоб довести необхідність прийняття того чи іншого рішення, нам треба вдаватися до якихось примітивних конструкцій. Дійсно, ми обмежили термін для того, щоб спонукати депутатів такий механізм прийняти. Дійсно, нам були потрібні ці 1,5 мільярда, тому що в 2016 році від того залежало фінансування української армії. Дійсно, нам дуже пощастило сьогодні, що знайшлася людина, яку фізично не усунули Янукович і його банда, Аркадій Кашкін, який дав визнавальні свідчення, на підставі яких сьогодні базується вирок суду і, власне, ухвала про незастосування спецконфіскації до злочинних активів Януковича. А якщо б цього не було, ці грошей не було в бюджеті. Це дуже прикро, коли держава, знаходячись в стані війни, не може стягнути те, що знаходиться на українських рахунках, і, очевидно, всім зрозуміло, належить Януковичу. Адже досі ніхто зі відповідними скаргами щодо визнання права власності чи якось на ці грошові активи не звернувся. Тобто з цими 1,5 мільярдами доларів питань щодо невизначеності немає. Це чітко, ці гроші вже в бюджеті України, і Верховна Рада щодо цього рішення ухвалювати не повинна. Рішення будуть ухвалюватися лише, як розподіляти ці гроші? Ці гроші знаходяться на казначейському рахунку України. Вони належать Україні. До того вони належали офшорним компаніям, асоційованих з Януковичем. Сьогодні вони знаходяться на казначейському рахунку. Частина цих грошей вже передбачена в розписі державного бюджету, в так званому спеціальному фонді. 11,5 мільярдів. Решту треба ще розподілити, адже будь-які видатки бюджету, згідно бюджетного кодексу, вони затверджуються законом України про державний бюджет. Тобто треба внести зміни, куди ця дельта, яка залишається, буде витрачена. Давайте, якщо говорити про економічні варіанти розподілу цих грошей, то 11,5 мільярда в бюджеті 2017 року саме закладено від спецконфіскації. Тобто автоматично ми покриваємо цю суму. Ну, є надлишок, зрозуміло, що його якось потрібно розподілити. Саме тут потрібні будуть рішення Верховної Ради. Так точно, нам треба буде прийняти рішення, як ви назвали, надлишок, його треба буде розподілити через внесення змін до закону України про державний бюджет на 2017 рік, якщо ми хочемо їх розподіляти в 2017 році. Якщо не хочемо, можемо розподіляти їх в 2018 будь-якому році. Якщо не хочемо, році. То де ці гроші можуть бути? Вони будуть зберігатися на казначейському рахунку. Але я навіть... Золотовалютний резерв. Ми можемо закупити і поповнити золотовалютний резерв Національного банку? Чи це все-таки потрібно? Як взагалі роль парламенту? Як розподілятися і взагалі розпоряджатися цими грошима? Це ж дуже цікавий міф, який був побудований зараз оцими всіми людьми, які
поширили так звану зраду, що нічого такого видатного не сталося, що держава 1,5 мільярда стягнула. Вони розповідали, що ці гроші підуть на збільшення золота валютних резервів, ніяким чином не збільшить. Тобто ніхто їх не побачить, вони десь там будуть зберігатися. Оце, знаєте, тут треба теж зупинитися і розтлумачити цю ситуацію. Справа в тім, що це процес не взаємовиключаючий чи паралельний, це процес послідовний. Справа в тім, що видатки бюджету у нас фінансуються в гривнях. Грошові кошти, які держава зараз стягнула, вони в доларах США. Тобто вони будуть конвертуватися через Національний банк, і ці долари США залишаться в золотовалютних резервах. Тобто фінансові операції з ними ще потрібно провести. Буде проведена фінансова операція, вони будуть конвертовані з долара США в гривню, долар США залишиться в золотовалютних резервах України, а еквівалент гривневий по курсу Національного банку буде перерахований на рахунки державного казначейства. І вже гривню буде розподіляти Верховна Рада, вносячи зміни в державний бюджет України. Тобто це процес не паралельний, не взаємовиключаючий, а послідовний. Ми конвертуємо їх з долара в гривню, і гривня потім вже в бюджеті розподіляється. Тобто одночасно ми збільшуємо золотовалютні резерви, укріплюємо спроможність. Це автоматично відбувається, безумовно, так? А як? Просто, ви знаєте, коли виходять так звані експерти на телеекрани, розповідають, знову ж таки, якісь форми зради, що це тільки золотовалютні резерви, Україна ніколи їх не побачить, по-перше, якесь абсолютно правове невігластво, демонстрація абсолютно нерозуміння, як працює держава, але вони так переконливо це подають, що багато хто вірить, на жаль. Давайте, хто побачить ці гроші? От ви кажете, що це питання може бути питанням номер один не скільки в сесійній залі, скільки для парламентських комітетів. Правильно я розумію? І які цілі або яке призначення можуть отримати ці гроші, і чи взагалі... Та якщо ми будемо їх використовувати поетапно, то вони практично повинні будуть враховуватися і подалі в розписах, і в плануванні уряду. По-перше, напевно, треба зупинитися на тому, що сьогодні вже є розподілений спецфонд, це 11 мільярдів. Він передбачає фінансування видатків розвитку, тобто закупівля техніки та озброєнь для Міністерства оборони, Національної гвардії. Він передбачає створення потужності для ракетобудівної промисловості для потреб нацбезпеки і оборони. Це видатки Державного космічного агентства, які підуть на напрямки Павлоград-Хімзавод, на напрямок конструкторське бюро «Южне». Південне, і 3 мільярди передбачено в Державному фонді регіонального розвитку, які поїдуть власне в регіони і будуть розподілятися місцевим самоврядуванням як видатки розвитку. Тобто це ті гроші, за які ремонтуються дороги, будуються дитячі садочки, ремонтуються школи, тобто будуються лікарні. А чи можна розраховувати, що і соціальний аспект також буде певно позначений на зарплатах і на пенсіях ці гроші, і відповідно інфляційний процес може. Якщо ви це називаєте соціальним аспектом, то збільшення пенсії і зарплат — це важливий соціальний аспект. А чому б і ні, якщо з'явилися такі гроші, можливо, вкрали людей України. В українській історії було декілька випадків, коли гроші роздавалися просто так. Це так звана Юліна тисяча, Вітіна тисяча. Це все спонукало потім інфляційні процеси, і купівельна спроможність людей, які ці гроші отримували, від того не покращувалася, тому що той самий хліб, ковбаса, чи що люди купували за ці гроші, ліки, вони стали просто в гривневому еквіваленті дорожчими. Це те, що називається інфляцією, по-простому рост цін. Тому збільшувати грошову масу в державі треба з чітким розумінням, як це вплине на інфляційні процеси і на купівельну спроможність тих людей, які ці гроші отримують. Я, безумовно, категорично підтримую будь-яке підняття пенсій, тому що вони знаходяться на надзвичайно низькому рівні, але просто роздавати гроші, щоб від того не виграла не людина, яка ці гроші отримає, не держава в зв'язку з її макроекономічним станом, я категорично проти. Але все-таки комітети будуть обговорювати це питання, і може з'являться пропозиції щодо розподілу цих грошей і застосування їх в якихось напрямках. Зрозуміло, що ви працюєте в Комітеті національної безпеки і оборони, і ви більше все-таки компетентні щодо напрямків саме армії і фінансування армії. Але інші моменти також можуть бути з'явитися. Тобто не лише ті, що вже відомі і закладені як планування на рівні бюджетного планування, може інші якісь варіанти? Можете бути впевнені, що зараз з'явиться купа популістичних ідей. Куди ці гроші використати? Що ці гроші просто треба роздати. І ці ідеї будуть палко подаватися з трибуни парламенту. У нас вистачає популістів в парламенті, які тільки кричать і мало що роблять дієво для
якогось системного стратегічного розвитку нашої держави. Побачимо. Якщо ви запитаєте мене, я, власне, перш за все фокусувався на капітальних видатках держави для того, щоб ці кошти вкладалися в економіку, в інфраструктурні проекти, в будівництво доріг, в розвиток виробництва технологій, тому що це дає мультиплікатор, це і створення робочих місць, і подальша сплата податків, і підвищення конкурентоспроможності української економіки на світовому рівні. А як воно буде врешті, побачимо. Ну, от бачите, з вами з'ясували, що серед пріоритетів роботи парламенту насамперед будуть і питання, куди підуть гроші, конфісковані від команди Януковича, і як ними будуть розпоряджатися, окрім тих питань, які вже давно ми заявили, як раніше. Справа в тім, що я взагалі не вірю, що ми приймемо ані земельну, ані пенсійну реформу. І причини тут надзвичайно прості, тому що земельну реформу давно варто вже прийняти, адже ми не можемо обмежувати право власності громадянина, де ми забезпечили, що на законодавчому рівні, що земля належить народові України, водночас народ України не може розпоряджатися своєю власністю. Тому яким чином ми порушуємо Конституцію, обмежуючи право власності на актив. І немає, єдиної точки зору і підтримки щодо цього просто документа. Просто Верховна Рада вже готується до виборів. Набагато легше говорити з трибуни гасла про «не дамо забезпечити там геноцид села чи вкрасти землю», і в якісь інші вигадані будуть епітети, можете не сумніватися. Набагато це легше, ніж робити якісь конструктивні речі, ще й намагатися переконати в їхньому ефекті цих конструктивних речей. Ну, дійсно, а які дискусії будуть в парламенті? Те саме стосується пенсійної реформи, власне. Також не просте питання, я не вірю, питання що з багатьма складовими. Я не вірю, що ми приймемо земельну реформу, я не вірю, що ми приймемо пенсійну реформу, розуміння реформи. Так, можливо, ми на законодавчому рівні приймемо якесь рішення про запровадження інституту накопичувальної пенсії, дозволимо громадянину приймати рішення, скільки він відкладає на свою пенсію. Але системної реформи, я не думаю, що побачимо. І це не тому, що в нас уряд поганий чи Верховна Рада погана, це тому, що в нас Верховна Рада вже майже 2 роки, тобто півроку після її обрання, вже почала готуватися. Дякую, перебрали ефірний час, але хотілося почути все-таки вашу позицію щодо важливих питань і тих рішень, які можуть бути ухвалені або над якими можуть бути дискусії. Іван Вінник, народний депутат України, представник фракції Блоку Петра Порошенка, був гостем нашого ефіру. Дякую вам. Дякую. І дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.